Дивимося, як працює твердопальний котел без світла. Ну, справа в тому, що це перший запуск, і в теплоакумуляторі дивимося посередині. Ще дуже низька температура, але теплоакумулятор набагато вищий вверх за котел. Це дуже добре. Зразу температура пішла, коли пропало світло, за 80, десь 85, потім пішло активне. Активна конвекція, температура тут знизилася, в котел вже зворот звичайно йде дуже холодно. Тут конденсат у нас, із-за того, що ще на тільки перший запуск. Але котел горить, аж гуде чути. Добряче активне горіння, нічого не відбувається, ніхто нічого не закриває, не перекриває, дров не виймає. По товстих трубах пішов самотьок собі, раз, там клапан стоїть. Внизу навіть ніякого клапана немає. Класична схема для самотьоку, нічого не відбувається. Єдине, що нема підігріву котла. Котел аж, бачимо тут, аж конденсат на ньому знову утворився, аж запотів, за те, що дуже холодна вода. Такий режим не сильно корисний для котла, але як аварійний, для безпеки, бачимо, все прекрасненько працює.